єдина засада діяльності Міжнародного кримінального суду – це Римський статут. Ратифікація вельми необхідна, тому що, по-перше, це знов-таки просто демонстрація того, що ми довіряємо тому правосуддю, до якого звертаємося. По-друге, ми отримаємо інструменти. Нам же треба не тільки їм ратифікувати, але ж одночасно імплементувати в КПК ті інструменти, з якими прокурор кримінального суду прийде розслідувати. Тобто Римський статут нам дасть можливості в Міжнародному кримінальному суду.